Серед рішень прийнятих сьогодні на сесії міської ради левого частина соціального спрямування. З міського бюджету виділять додаткові кошти на капітальні ремонти в навчальних закладах: покрівлі, вікна, фасади, футбольне поле зі штучним покриттям. Такі оновлення торкнуться п'яти міських шкіл. В умовах кризи в країні місто продовжує системно підтримувати ветеранів війни, воїнів АТО і Чорнобильців. З міського бюджету виділені кошти на виплату матеріальної допомоги. Перше до дня перемоги 184 фронтовики Другої світової війни отримують по 5 тисяч гривень. Сертифікати на тисячу гривень для придбання ліків отримав. Моє 287 учасників бойових дій Другої світової. Це ініціатива нардепа Костянтина Павлова. Передбачені кошти на виплату допомоги ліквідаторам аварії на ЧАЕС, сім'ям потерпілих чорнобильців та родинам, де виховуються діти з чорнобильським статусом.